У Верховній Раді України заговорили про дострокові парламентські вибори. Прогнозувати, наскільки це ймовірно, депутати не беруться. У суспільстві дуже нагнітається ситуація із дотерміновими виборами, і напевно, що тільки лінивий про це не говорить. В тому числі і в парламенті дуже багато розмов, кулуарних розмов, таких поки що в закритому такому режимі. Проте, я думаю, що на сьогоднішній день підстав для того, щоб проводити дотермінові вибори, жодних немає. Значну увагу в парламенті приділили пакету соціальних законопроектів, які пов'язані із забезпеченням військовослужбовців та їхніх родин. Дуже важливо, що не тільки збільшення сум, а йде і врегулювання певних моментів, які були пов'язані із, скажімо, коли військовослужбовець помирає, але вже не служачи безпосередньо в армії. Там, будучи пораненим, після цього помирає, цей момент був абсолютно не врегульований. Ці законопроекти врегулюють і ці питання. Чи не найбільш очікуваним стало рішення таки розглянути законопроект про антикорупційний суд? Незважаючи на всю критику, я би сказав, навіть істерію, я переконаний, що цей законопроект буде проголосований вже у четвер. Чи вирішить цей законопроект всі проблеми, які є з корупцією української держави, я можу сказати точно ні. Але є сьогодні в суспільстві очікування і є думка, що він потрібний. Я вважаю, що народні депутати, будучи представниками безпосередньо своїх виборців, вони зобов'язані цю їхню волю виконувати. Якщо за цей законопроект 1 березня народні обранці таки проголосують в цілому, то не пізніше квітня його поставлять на голосування у другому читанні. За таких умов антикорупційний суд в Україні може запрацювати вже з 2019-го.